Сергій Ребров звернувся до хейтерів збірної України після перемоги над Ісландією. Ось що сказав тренер. Я думаю, що хейтери працювали як мотиватори, тому що такий ажіотаж, який є в нашому суспільстві, це дуже важко. Гравці усе читають. Хейтери, Інстаграм – все це було до матчу. Тому вони були, напевно, на щось ображені і хотіли довести, що ця збірна дійсно має шанси потрапити на чемпіонат світу. Тому дякую вам, хейтери, що ви допомогли, сказав Сергій Ребров після матчу. В Ісландії назвали футболіста, який став головним героєм збірної України. У неділю, 16 листопада, збірна України здолала команду Ісландії у матчі 6-го туру кваліфікації рахунком 2:0 та здобула путівку до плей-офф. Після завершення поєдинку ісландська преса оцінила гру та результат своєї збірної, а також похвалила голкіпера синьо-жовтих Анатолія Трубіна, який зробив неймовірний сейв у другому таймі. Майже за 15 хвилин до кінця основного часу Анатолій Трубін здійснив один із найнеймовірніших сейвів останніх років. Гравець Ісландії пробив головою після штрафного, але реакція воротаря була на висоті. Гол, який міг би вирішити результат матчу. Проте голкіпер став головним героєм. Саме його майстерність залишила синьо-жовтих у грі, а потім Україна змогла дотиснути нашу команду, зазначили в ісландській пресі шановні глядачі. А перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за перегляд. Андрій Шевченко виступив з офіційним зверненням до Реброва і збірної України. Легендарний український футболіст та президент УАФ Андрій Шевченко відреагував на перемогу збірної України у матчі проти Ісландії. Вітаю команду та особисто головного тренера Сергія Реброва. З перемогою! Україна здолала Ісландію у вирішальному матчі відбору на чемпіонат світу і виборола право на матчі плей-офф. Синьо-жовті грали для всієї України та віддали заради перемоги всі сили та емоції. Дякую вболівальникам за неймовірну атмосферу на стадіоні «Легія». «Україна понад усе», написав Шевченко в Інстаграмі. Сергій Ребров звернувся до президента України Володимира Зеленського після перемоги над Ісландією. Головний тренер збірної України Сергій Ребров висловив подяку президенту України Володимиру Зеленському та Офісу президента. «Хочу щиро подякувати всім українцям. Окрема подяка президенту України Володимиру Зеленському та Офісу президента. Ми постійно відчуваємо вашу підтримку. Не у великих словах, а в конкретних діях. Вашу підтримку відчуває вся команда. Це дуже важливо відчувати, що саме зараз ми всі як одне ціле. Всі разом ми єдина Україна. Всі разом ми сильніші і готові досягати великих цілей», написав Ребров. Став відомий дизайн нової форми збірної України з футболу. Портал Footy Headlines, який спеціалізується на футбольних формах, опублікував можливий новий виїзний комплект збірної України. Зберігаючи вірність традиціям, виїзна форма України 2026 року представлена синьою футболкою з жовтими акцентами на комірі та плечах. Вона використовує той самий шаблон, що й виїзна форма Алжиру на чемпіонаті світу 2026 року, написали у виданні. Головний тренер збірної Ісландії Арнар Гунлауксон поділився думками про поразку від України у 6-му турі кваліфікації до чемпіонату світу 2026 року. В ісландському футболі є проблема втрати концентрації на останніх хвилинах. Це сьогодні і сталося. Мова не тільки про останні хвилини матчів, а й про кінцівку першого тайму теж. Але це гра. Сьогодні ми пропустили 2 голи і не забили жодного. Вітаю збірну України з перемогою і виходом у плей-офф. А ми маємо прийняти цей результат. Звісно, боляче програвати, але це спорт, футбол. Завтра ми прокинемося сильнішими, зробимо висновки і будемо рухатися далі, заявив тренер суперника України. 2 ключові гравці дискваліфіковані на наступну гру збірної України. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський та захисник Шахтаря Юхим Конопля отримали жовті картки у матчі збірної України проти Ісландії. В активі 2 гравців тепер по 2 жовті картки у відборі на чемпіонат світу 26,
А це означає, що вони дискваліфіковані на наступний матч збірної України у плей-офф відбору, який Україна проведе в березні 2026 року. Також 6 гравців ризикують пропустити можливий фінал плей-офф, якщо у наступному матчі отримають попередження. Це Микола Матвієнко, Віталій Миколенко, Іван Калюжний, Микола Шапаренко та Олег Очередько. Сергій Ребров відзначив прогрес гравця збірної України з футболу. Головний тренер збірної України Сергій Ребров прокоментував гру півзахисника Єгора Ярмолюка у матчі проти Ісландії. Я задоволений його прогресом і грою. Він отримує більше практики у Брентфорді, майже постійно виходить у старті. Він реально прогресує і стає важливим гравцем для національної команди. Проти Ісландії він грав трохи вище, ніж зазвичай, і довів, що може зіграти всередині поля будь-де, розповів Ребров. Відзначимо, що в активі Ярмолюка вже 5 ігор в національній збірній Україні, і зараз він по праву стає одним із лідерів команди. Маркевич назвав найкращих гравців збірної України в матчі з Ісландією. Легендарний український фахівець Мирон Маркевич назвав 3 найкращих гравців збірної України в матчі з Ісландією, в якому підопічні Реброва здобули перемогу з рахунком 2-0. Найкращим був Анатолій Трубін, оскільки його сейв за рахунку 0-0 був одним з ключових у цьому поєдинку. Також дуже сподобався Олександр Зубков, який не раз загрожував воротам суперника, забив переможний м'яч. І окремо треба виділити Віктора Циганкова, який був завжди в русі. Його один удар парирувала поперечина, з іншим пострілом впорався воротар, але він все ж таки став співавтором переможного м'яча. З ним та без це 2 різні команди, заявив Маркевич. Кварцяний оцінив шанси збірної України на вихід на чемпіонат світу. Шанси великі, тому потрібно дочекатися жеребкування і вже від цього відштовхуватися. Втім, у нас вже є вдалий досвід таких протистоянь, коли ми обіграли Боснію і ту ж Ісландію. Тому я з оптимізмом очікую весняні матчі синьо-жовтих за право потрапити на Мундіаль, який відбудеться, зокрема, і в США. Пора їхати до Трампа в гості і поговорити про політику, заявив легендарний тренер Віталій Кварцяний. Мілевський розповів, кого хоче бачити суперником України в плей-офф. Легенда «Динамо» та колишній гравець збірної України. Артем Мілевський поділився думками щодо того, кого хотів би побачити суперником нашої збірної у плей-офф відбору до чемпіонату світу. Хочу, щоб ми з румунами поквиталися за Євро, тим паче їх Луческу тренує, тому буде цікаво. А так ми повинні перемагати кожну команду, якщо хочемо зіграти на чемпіонаті світу. Усіх обіймаю, друзі, всіх із перемогою. Далі більше, написав Мілевський. Збірна України гарантовано розпочне плей-офф на своєму полі. Команда Сергія Реброва вийшла у плей-офф кваліфікації і півфінал Україна гарантовано проведе на своєму полі, а господар фіналу визначиться жеребкуванням. Остаточний список учасників плей-офф та кошиків посіву ще не сформувався, проте станом на зараз він виглядає наступним чином. У першій корзині – Італія, Туреччина, Україна та Польща. У другій корзині – Уельс, Словаччина, Шотландія та Чехія. До третього кошика потрапили Ірландія, Албанія, Боснія, а також Косово. У четвертому кошику – Румунія, Швеція, Північна Македонія та Північна Ірландія. Представники першого кошика у півфіналі плей-офф зіграють з представниками четвертого кошика, а команди з другого кошика – з представниками третього кошика. Таким чином, суперником України в першому матчі найімовірніше буде саме Румунія, Швеція, Північна Македонія або Північна Ірландія. У фіналі грають переможці півфіналів кожного з 4 шляхів. Матчі плей-офф відбудуться 26 та 31 березня 2026 року. Зазначимо, що жеребкування стикових матчів відбудеться 20 листопада, вже за пару днів. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.